Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». З якими складнощами зустрічаються копи на вулицях міста? Як доводиться ризикувати, затримуючи зловмисників та дебоширів? Та як містяни ставляться до поліцейських? Які наслідки несуть правопорушення та злочини? Ми покажемо реальні кадри роботи криворізьких патрульних. Без реконструкцій та підставних акторів. І сьогодні говоримо про таке. Повний набір. Чоловік розгулював по місту зі зброєю та боєприпасами. Десять трубочок для себе. Патрульні зупинили ймовірного драгдилера. Є у вас якісь запрещені предмети? Є у вас? Є вам кармані? Візьму трошки дротів. Поліцейські затримали крадія кабелів. Що зробити? Ну, заліз сюди, віші забрали, я цього пару проводів. Щаслива невдача. Повідомлення про спробу самогубства на вулиці Ватутіна патрульні отримали рано вранці. Інспектори прибули за вказаною адресою та виявили на ліжку чоловіка. Він стікав кров'ю та спочатку мало що міг пояснити. Там, це де там? Я поліція. Поліцію визвали, ми вже тут. Да. Да. Просто щоб там побыстрее їхали. Крім чоловіка, в квартирі знаходилась його матір. Містянка пояснила, що зайшла в кімнату та побачила калюжу крові. Чоловік розрізав собі ногу, почалася сильна кровотеча. Жінка говорила, що раніше нічого подібного не траплялося. Інспектори негайно наклали джгут, зупинили кровотечу та чекали на медиків. Отримали виклик на службовий планшет, спроба самогубства. Прибувши на місце виклику, було виявлено чоловіка, який втрачав кров та порізав собі праву ногу. Надано до медичного швидку допомогу, а саме жгут на праву ногу. Прибувши на місце, швидка допомога обстежила чоловіка та забрала його до 8-ї міської лікарні. Злочинне минуле нічому не навчило. Містяни побачили чоловіка зі зброєю. На вулиці Артилеристів криворіжці стали свідками того, як один чоловік передав пакет іншому. Всередині люди побачили щось схоже на зброю та звернулися до поліції. Інспектори швидко виявили чоловіка з пакетом, на якого вказав заявник. Патрульні перевірили громадянина на наявність заборонених предметів та виявили в правопорушника предмети, схожі на зброю. Всередині пакета знаходилась граната з запалом, обріз та патрони до автомата. Виявилося, що 26-річний чоловік раніше вже неодноразово судимий. Яке покарання загрожує йому цього разу, встановить слідство. Пильні громадяни повідомили, що поблизу вулиці Артилеристів знаходиться невідомий чоловік, у якого в руках обріз. Прибувши на місце та встановивши особу за наданими орієнтуваннями, підійшли до нього та представились. На запитання, чи має він при собі заборонені речі, громадянин повідомив, що він має при собі обріз. В пакеті, що тримав громадянин, виявлено обріз гладкоствольної рушниці та два набої до нього, а також три набої калібру 5,45 та граната із запалом. Прогулянка із запалом. Один з мешканців будинку на вулиці Героїв АТО помітив підозрілого чоловіка у своєму дворі. Увагу до себе він привернув тим, що помітно нервував та тривалий час на когось чекав. Де ви взяли? Бідали шприц. Дружба спускався, а шприц приобрів для лічного употреблення. Коли патрульні почали бесідувати з громадянином, той почав ще більше хвилюватися та одразу зізнався, що в нього знаходиться частина від гранати. Патрульні викликали слідчих та охороняли місце події до їхнього приїзду. Також в чоловіка виявили речовину, схожу на наркотик. Її він нібито придбав для себе. За адресою вулиця Героїв АТО, 72А, було біля першого під'їзду виявлено невідомого чоловіка 76-го року народження, котрий на запитання, що має при собі забороненого, відповів, що має запал від гранати. При поверхневій перевірці, згідно 34 статті Закону України про національну поліцію, у даного громадянина було виявлено предмет, схожий на запал гранати.
Криворізькі патрульні виявили ймовірного розповсюджувача наркотиків. Можливого драгдилера помітили місцеві мешканці та зателефонували на лінію 102. Патрульні виїхали на місце та знайшли чоловіка, на якого вказав заявник. Є у вас якісь запрещені предмети? Де вони у вас знаходяться? У лівому кармані. Доставайте, будь ласка, все з кармана і вилажуємо. Чоловік дуже розхвилювався, коли побачив службовий «Пріус». Він стояв у дворі, а потім почав йти. Інспектори зупинили громадянина та провели поверхневу перевірку. В кишені в чоловіка знаходився пакет, наповнений пластиковими фрагментами з речовиною кристалічного походження. Слідчі Тернівського району вилучили трубочки та направили на експертизу. Було зроблено поверхневу перевірку громадянина, в якого виявлено 10 трубочок з невідомою речовиною кристалічного походження. На місце було викликано слідчо-оперативну групу. Дані фрагменти були відправлені на експертизу. Ще одного драгдилера містяни помітили в Покровському районі. Цього молодика криворіжці часто бачили у своєму дворі. Цього разу уникнути зустрічі з поліцейськими власнику заборонених речовин не вдалося. А це не моя пачка, Сергій. Це моя пачка? Да. А що в пачці знаходиться? Ну, я що, знаю. Чоловік не очікував, що патрульні з'являться так раптово, тож почав нервувати. В нього виявили пачку з-під цигарок. Спочатку громадянин заперечував, що вона належить йому. Через деякий час зізнався, що зберігає наркотичні речовини, а саме амфетамін. Проте наголошував, що не розповсюджує, а придбав винятково для себе. Чоловік повідомив, що на території дитячого садка чоловік розповсюджує наркотичні засоби. В пішому порядку екіпажем 152 по вулиці Армавірська було виявлено чоловіка, який підпадав під орієнтування. Згідно статті 34 Закону про національну поліцію була проведена поверхнева перевірка, під час якої у даної особи було виявлено 3 трубочки з речовиною кристалічного походження, схожу на наркотичну. Знову травичка і, звичайно, для себе. В Металургійному районі інспектори виявили 19-річного криворіжця. Він знаходився в дворі біля одного з будинків по вулиці Героїв АТО та нібито на когось чекав. Зверніть увагу, пачки і цигарети знаходяться. Речовина рослинного походження. І дійсно сказав, що чекав на товариша. Але заявник стверджував, що так званих товаришів-клієнтів в молодика більше, ніж достатньо. Місцеві мешканці запевняли, що бачать саме цього громадянина у своєму дворі дуже часто. У молодого чоловіка виявили 6 сліп-пакетів з рослинною речовиною. Було обстежено дану територію, де виявлено підозрілого чоловіка, який при появі поліцейських почав помітно нервувати. Провівши поверхневу перевірку даному чоловіку, було виявлено 6 сліп-пакетів з невідомою рослинною речовиною, який повідомив, що дані наркотичні засоби придбав для власного вживання. Впізнав, тому що регулярно вживаю. На вулиці Міжпланетна патрульні зупинили чоловіка. Раніше на нього вже передавали орієнтування з інформацією, що він зберігає в себе наркотичні речовини. І цього разу 50-річний криворіжець виявився не з пустими руками. Що в пакеті, ви кажете, знаходиться? Наркотична речовина. Я думаю, як ви це зрозуміли? Ви вживаєте наркотичні засоби? Так, вживаю. Як часто вживаєте? Часто. Вживаєте, не продаєте його? Ні, тільки для себе. Чоловік не заперечував, що має наркотики. Сказав, що знайшов пакет, а всередині – шприц. І так, як регулярно вживає наркотики, зрозумів, що всередині – так звана ширка. Вирішив залишити собі та вжити. Походження речовини встановлять слідчі Покровського району. Той екіпаж отримав виклик «Інші наркотичні злочини» у Покровському районі. Прибувши за вищевказаною адресою, поліцейські виявили підозрілу особу. Згідно статті 34 Закону України про національну поліцію, до особи було застосовано поверхневу перевірку. В ході поверхневої перевірки особи при собі було виявлено шприц з речовиною невідомого походження. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Покровського відділку поліції. Кожного своя романтика. В Інгулецькому районі пізно вночі патрульні помітили молоду пару. Хлопець з дівчиною йшли по вулиці та везли тачку, завантажену трубами та арматурою.
24-річний криворіжець зі своєю напарницею не заперечував, що метал везуть на пункт прийому, але запевняв, що залізо не вкрали, а просто взяли зі своєї дачі. Вирішили, що він їм більше не потрібен, а обрали такий пізній час, аби перехожі не подумали, що вони – крадії. По вулиці Чумацький шлях в Інгулецькому районі було виявлено громадян, які везли метал на тачці, а саме чоловіка та жінку, років 30 приблизно. Спитавши, звідки в них метал, пояснили, що взяли його у себе на дачі. От, на місце було викликано СОХ Інгулецького райвідділу. Крав потроху. Патрульні отримали повідомлення про спрацювання сигналізації в Покровському районі. Шкідником виявився чоловік 66 років. Сказав, що прийшов нарвати трохи кабелів. Що зробити? Ну, заліз сюди, віші забрали, я цього пару проводу. А з яких проводів? З якою целью? Ну, хотіли їх загнати, короче. Ну, на місці хотів ставити, на місці, значить. Чим рвали? Ну, руками просто, не легенькі. Порвуся легко. На 5-му Зарічному в підвалі будинку інспектори виявили чоловіка. Він не намагався втікати. Одразу зізнався, що прийшов туди взяти дротів, аби віднести в пункт прийому металу. Наголошував, що приходить за кабелями часто, але бере небагато, аби не завдати великих збитків комунальникам. Патрулюючи в районі мікрорайон 5-й Зарічний, до нас звернувся громадянин, котрий пояснив, що біля будинку на завищевказаному районі було виявлено чоловіка, котрий вирізав кабельну продукцію. Прибувши на місце виклику, було виявлено громадянина, який вирізав кабельну продукцію. Він пояснив, що даний кабель виривав руками. Загубили одне одного. В Покровському районі до патрульних звернулася містянка. Жінка пояснила, що знайшла дівчинку, яка загубилася. 5-річна дитина була розгублена та не знала, де її батьки. Ще більше тебе? Старше? Дівчина виявилася дуже кмітливою та пішла на контакт з патрульними. Вона розповіла поліцейським, як загубилася, та показала приблизне місце, де востаннє бачилася з батьком. Неподалік інспектори знайшли її татуся. Він був дуже схвильований та вже не знав, де шукати своє дитя. Прибувши на місце події, до працівників поліції звернула заявниця, яка повідомила, що під час прогулянки на зупинці громадського транспорту виявила дитину, яка перебувала в розгубленому вигляді. В ході бесіди з даною дитиною було встановлено, що вона не знає, де її батьки. Оперативним шляхом працівники поліції було виявлено батька даної дівчинки та передано йому. Щотижня патрульні затримують десятки крадіїв та правопорушників. Щоденно на вулицях міста відбуваються численні злочини та правопорушення. Ми завжди готові прийти на допомогу тим, хто її потребує, незалежно від часу доби та погоди. Якщо ви стали свідком якоїсь події, негайно телефонуйте до поліції за номером 102. Можливо, саме ваш дзвінок врятує чиєсь життя або допоможе затримати зломисника. Мене звати Аліна Кравець, інспектор патрульної поліції. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Зустрінемося на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.